Доброго дня, любі малята, дошкільнята. Сьогодні з вами я, Гнопко Наталія Ярославівна, керівник гуртка «Природа і творчість» Одеського еколого-натуралістичного центру «Афаліна». Пропоную сьогодні виготовити такий малюночок без допомоги пензликів, тільки пальчиками. Я знаю, що багато з вас люблять малювати пальчиками. Не завжди потрібно для виконання малюнка мати пензлик, а потрібні фарби, фантазія, бажання і гарний настрій. А надихнула мене на цю роботу одна історія про хлопчика Андрійка, яку я вам сьогодні розповім. Жив собі хлопчик Андрійко, який дуже любив малювати. І одного разу він захотів зробити цікавий малюнок створити. І коли він подивився до своїх фарбів, там, де в нього лежали інструменти, матеріали різні, він побачив, що в нього немає пензликів, десь вони загубилися. Він довго їх шукав, але так і не знайшов. І тоді він подумав, а чому б не створити малюнок за допомогою пальчиків? Тому що руки людини – це основний інструмент і найкращий інструмент. А всі решта інструменти, вони допоміжні. От так і в мене виникла ідея створити такий малюночок. Я маю надію, що ви в гарному настрої, і тоді можемо приступити до роботи. Отже, приступимо до роботи. Для роботи нам потрібно аркуш альбомного паперу, фарби, вони можуть бути будь-які, які у вас є вдома. Далі, олівець, фломастери і ножиці, водичка, скляночка з водою. Отже, приступимо до роботи. Спочатку нам потрібно скласти аркуш ось так, залишивши тут відстань приблизно 4 см. Ось так. Тепер оцей шматочок, який залишився, ми завертаємо ось так. І наш малюночок буде отак стояти. Щоб створити ось таку травичку, бачите, потрібно намалювати олівцем ось тут такі зубчики. Це буде наша травичка. Навмання, якщо комусь просто легше вирізати так травичку, то можна не малювати ці зубчики. Ось так. Тепер спробуємо вирізати. Ось травичка. Така гостренька. Так. Так. Ось так. І ми вирізали. Майже вже вирізали всю травичку. Ось так. Тепер потрібно так розвернути. І ми повинні її зафарбувати. Так. Набираємо пальчиком водичку, потім фарбу і розфарбовуємо. Ось так. Я забула вам сказати, що потрібно ще серветочки вологі, щоб витирати руки. Так. Ось так. Так.
Ось ми зафарбували травичку. Тепер витирати руки і беремо інший колір. Так. Це у нас будуть тепер курчатка. Курчатка у нас повинні бути жовтенькі. Ось набираємо жовтої фарбочки. І малюємо такі два кружечки. Ось так. От. І друге курчатку. Ось так. Два таких кружечки. Ось. Ось так. Так. Тепер ми беремо червоний фломастер і малюємо дзьобик і малюємо гребінчик. Ось так. Зафарбовуємо штриховочкою. Ось. Так. І дзьобик. От. І друге курчатку ось так. От, гребінчик. Штриховку в одну сторону робимо. Естетичний малюнок наш повинен бути. От так. І другому курчатку дзьобик можемо такий відкритий зробити дзьобик. Це можуть бути і кольорові олівці для такої роботи. Так, тепер беремо чорний олівчик, малюємо очко. Можна вії зробити. От. І можна намалювати ось так лапки. Курчатка 4 пальчика з кігтиками. Один назад і ось такі крильця. Таке веселе курчатко буде. У цього курчатка ми намалюємо лапку ось так. Одну і другу. Ось так. І можна крильце ось тут намалювати. Ось таке. Наприклад, таке. Так. І можна ще зернятка намалювати отут. Курчатка будуть їсти ці зернятка. Так. І далі оформлюємо малюночок. Ми намалюємо, наприклад, сонечко ось тут. Це вже на вашу фантазію, як ви захочете оформити свій малюночок. Так. Наприклад, хмариночки. Ось так. Так. І можемо взяти зелений фломастер, тут підправити трошки травичку, такі зробити відтінки ніби. Так. Ось так. Тут не повинно так все рівно бути. Можна намалювати квіточку, наприклад. Ось так. Цей малюнок дуже простий у виконанні. Ось. Наприклад, такий дзвіночок чи тюльпанчик, ось такий. Так. І іншу квіточку намалюємо ось тут таку, наприклад. Ось так. От так. Ми оформимо цю квіточку. Такий буде малюночок. Це вже ваша фантазія, як ви захочете оздобити свій малюнок. Як ви хочете, щоб він виглядав у вас.
Ось такі веселі курчатка ми одержали. Ось такий малюночок. Я думаю, що вам сподобається ця робота. Вона не складна. Гарного вам настрою, успіхів у виконанні цієї роботи і хорошого вам дня. До зустрічі на наступних заняттях. До побачення!